Jak to wojna? 21 stulecie? My tak wojnę tylko przeczytali po książkach, tak? Filmy, książki, a tutaj... I my w wojnie żywemy. I jak to? No, насправді мислили, що ні, ніц не буде, то тільки так мовлять, щось там. А я вже як насправді все почалось, то, не знаю, трохи страшно. Навіть не знаю, як то повідати, що тоді, які почуття були. Але чи найперше більше не увірила в то? Якось trudno było nawet, nie to, że od razu, nawet pierwsze jakieś 2-3 dni w to ogólnie nie wierzyłam, że no trudno było jakoś, ale powiedzmy wtedy jakoś bardziej się nie przejmowałam, bo jeszcze w naszym mieście jeszcze nie było rakiet, jakby jeszcze no. Ja nie mogła w ten raz się, jak to... Uwierzyć? Tak, bo ja była w ciąży i jakieś te nowości to ja tak się nie przeczytała. No, ja była zajęta swoim dzieckiem, bo to on miał 2 miesiące, to ona sama nie spała. A tutaj takie nowiny, co jest wojna. I ja do tego telewizora dzwoniła się do baćka, do siostry, a oni się ten nie mogli mnie odpowiedzieć, bo nie było tego związku. I to było za bardzo tak przykro, no jak to, jakoś tak trudno się na serce było, no. O wojnie, o wojnach jakby znała mnoga. И бабушки, дедушки были на войне, но никогда не думала, что такое может случиться со мной. В наши дни, именно с моей семьей такое может случиться. Даже не представляла. То это, конечно, очень было страшно. Помню первый день, все плакали, не могли понять, что происходит. Хіба одразу перше почуття, помисел був такий, діти і вже їхати десь, щоб у нас такий дуже війни, як не було, як в інших там містах, де все то почалось, але насправді просто не хотіла, щоб мої діти то бачили, як в Києві, під Києвом, там в підвалах, в півницях прятались і народжували там дітей. І то я такого не хотіла, щоб мої діти бачили. То прийшла додому, погадала з дітьми, ну і вирішили, що так, будемо їхати. Задзвонила до ксенза, він повідав, що окей, мам, де в Польщі мешкати, то... Приїжджай, то треба було вирішити, як то виїхати з України, бо ж тоді десь по 2 тижнях ми так остаточно вирішили виїхати. Задзвонила до коліжанки, у неї її менш працює на потязі, а вона до мене мовить, так, теж хоче виїхати, мам як, але не мам де їхати. І так разом зібрались. 2 родини і виїхали. Її муж довез нас до Львова. Самоходом? Ні, потягом. В Одесі було найстрашніше, було, як в Одесі люди садились до потягу, бо поліція мусила встати в коло двушця колієвого. Бо тільки були люди, що почали просто давити друг друга. І не пущали... Рятувати. Так, не пущали вінці людей, бо вже не було, де там люди всіх змістити. Найстрашніше було, як то всі садились до потягу. Діти губили. Дуже було таких випадків, що діти губились просто, мале дитинко. Було 23 роки. Добре, що пізні матку знайшли в іншому вагоні. Было очень страшно, когда я была в Польше, а ждала детей. Они бежали. Они ехали эвакуационным поездом. И было очень страшно,
именно дорога, когда бомбили, поезд останавливался в темноте, не ехал, сирены, и я не знала, где и как, и вот эти двое суток, когда они ехали, самые страшные, наверное, были, потому что они ехали через всю Украину. Мы ближе к восточной Украине, им нужно проехать центр, запад, и тогда только Польша. Это было самое страшное, чтобы дети доехали. Было пара таких выдажений. Едно такие мощные, когда две ракеты стрелили прямо в центр места, загинуло понад 28 особ, нараз попросту загинуло. Малютки дети были. To było strasznie, nie? Ale dzięki Bogu na dany moment, tak jak ja mówię, że chyba u nas, w naszym, tak jak oblast, województwie, nie? Dobrze jest ochrona powietrzna. I u nas dookoła miasta dobrze, że po prostu zbiją te rakiety, że strzelają ich, że oni nie trafiają w swoje cele. Мой отец залатвил нам два самохода, и нас довезли до кордона. И здесь так по полудню, повем, по 14 мы были на кордоне, и по 12 в ночи мы перешли кордон. То дуже было людей. Дуже була помоці уж уже зі сторони України, то виїжджали волонтери з Польщі, їдзення, якісь там коці, і так було, ну, якось так пройшли, ще на спокійні, то нормально було. Щоб мислити, що не піднесешся, то не було такого, але моменти були, бо втратила тата на війні. І ну, по просто найстрашніше то, що ми станемо на колено, що не вийде України. Так ось я боюсь. Ну так. Бо виходить, що всі втрачені життя є по просто якби надарма, ні? Нема сенсу в їх тих втрачених життях. Нам допомагають діти. Ти віж, для чого це життя? Ти бачиш на своє дитинство і ти не мертвиш цим. Ти маєш йому віддати, що маєш тут, маєш для нього тим повідати. Ти маєш залишитися, щоб він вірив, що ще стало. І він не має бачити на тебе, як ти, ну, як ти тенскнеш, бо він ще не розуміє того. І він має бачити, що твоя мама є задоволена. Оте, ну, як то? Щаслива. Щаслива, так. Сповняюча ще. Так. Ну, для того ми живемо. Ми живемо так для своїх дітей, так живемо для своїх родичів, для своїх братів, сестер. А як інакше? Що змінилося в тобі? Доросла стала. Яка? Доросла. Доросла? Так. Під яким взглядом? Навіть мені так мовили, і я сама собі так відчувам, що ну, зараз як брата мам тут, то за нього відповідальність чує. І відчувам себе маму для нього, бо зараз так і є маму для нього. А це ще відповідальною стала. Єстеш іншу особу? Так. Під яким контем? Ну, вчесній хіба мала на кого розраховувати, якась була підтримка, отець, там, брат, тещова, а зараз розуміємо, що нікого в мене тут нема, тільки діти, і я не мам такі підтримки і мушу підтримувати своїх дітей. Така серйозна стала, по-інакше ще мишля. Тобто не якийсь так вятрик в голові, якось по-інакше. І от так доросла, напевно, стала. Бо зараз я більше відверта, більше певності себе. Ну, хіба тільки тим.
bo to wszystko było u mnie, tylko siedziało gdzieś tam daleko, nie? A kiedy ja już tutaj, to może tak powiedzieć, tak rozprostowała się, wyszła na zewnątrz siebie, mówię to, co chcę, jakby robię to, co chcę, nie? No już więcej wiem, co ja chcę z tego życia, może i tak. Sytuacja u nas сейчас сложная. Много женщин оторваны не только от дома, но и от семьи. Наши мужчины в Украине, а мы разбросаны по всему свету. Просто нет границ. Где бы мы ни были, мы на земле. И если от себя отодвинуть вот эти стереотипы, что вот граница, и мы не у себя дома, будет тяжело. Мы просто на расстоянии, и поэтому и так будет легче. И даже мне с моим языковым барьером, мне все равно, я нахожу себя здесь, и мне комфортно. Если я общаюсь с приятными людьми, мне с ними очень хорошо. Ну, это все. No, zawsze przyjmować coś nowe, nigdy się nie bać, a nawet kiedy boję się, to idź do tego. Bo dopóki nie spróbujesz, to ty nikt nie będziesz miała coś lepszego. I nikt nie będziesz wiedziała, czego ty chcesz, kiedy nie będziesz próbować. Chyba być silnymi. Nic nie bojaca. Bo my tu wszyscy z dziećmi i tylko my możemy podtrzymać naszych dzieci i nauczyć temu, co my możemy żyć w innej krainie, możemy żyć normalnie, możemy stroić swoje majbutnie i majbutnie naszych dzieci tak, jak tego my chcemy. Ktoś wróci do Ukrainy, ma tam swoje rodziny, coś, a kto nie wróci, to po prostu nieważliwe, w jakiej naprawdę ty jesteś krainie. Ważliwe to, co ty chcesz dla siebie i dla swoich dzieci. To wszystko. Naprawdę my możemy wszystko. Chciałabym powiedzieć, co ми ще не замикались в себе, щоб ми розмовляли, щоб ми ще знаходили нові знайомства. І щоб не так було, що одна ще тенскне, собі там щось там мишлі, то вона ще психологічно їй трудно. Лепі, щоб вона повідомила для коліжанки, бо розмовляла з коліжанкою, і їй стало би того легше і тепле, так? Бо якби вона мишляла тільки на себе, то до цього ж такого лепі їй не стане. Та, і щоб ми були так згрупувались ми. В контакті, так, в реляціях близьких. Так, то є найважніше. І ті люди, які мешкають в Україні, які люди менше там на війні, щоб вони з ними ще розмовляли. А не так, щоб вони тримали і не питали, що там ще діє. А не має їм повість, я тебе кохам. Для нього то є найважніше там. Wiem, że każdy musi pomóc sobie sam, bo może trochę inni ci pomogą też, ale najbardziej musisz się na siebie nadzieić, mieć nadzieję i wierzyć w siebie, bo w jakimś momencie będziesz mógł pomóc tylko ty sobie. Tak myślę. Bo nawet jakby tutaj jak zostaniemy, nie, i może czas pokaże, może i obywatelstwo będziemy tam robić, nie, ale zawsze się zostaje Ukrainką. Jakby dokumenty, jakby paszport nie miała, ale ja jestem zawsze Ukrainką. To jest moja krew i tego się nikt nie da zmienić. Papiery mogą być różne, a krew to jedna. Jak myślisz o sobie, to gdzie siebie widzisz? Widzę w Ukrainie.
Chciałabym, żeby szybciej skończyła się ta wojna i wrócili my do Ukrainy, żeby tam już urodzić dziecko, była rodzina i wszystko było dobrze i żeby mama trochę na nogi wstała, bo jeszcze nie stoi, żeby swojego syna sama wychowała, a nie ja. Żeby było dobrze. No tak, no, w środku było dobrze, w środku człowieka. Żeby mnie było dobrze i żeby wszystkim. А ты со мной разом. А ты с мамой разом.